Второй за, на заход идет. Не успею. Команда. Тон 3, повтори, не прошло. Нас всім хлопцям байдуже там, скільки там платять, як нас харчують, які в нас там відпустки будуть і що. У нас є пріоритет зараз. Свобода нашої країни, свобода нашої нації, свобода нашої азовської сім'ї. Несе з гідністю. Маю за честь. Несе з гідністю. Маю за честь. Маю за честь. Все з гідністю. Маю за честь. Все з гідністю. Маю за честь. Маю за честь. Все з гідністю. Все з гідністю. Ще поважайте цей шеврон. Несіть судьбу Азовса всю життя. Плюс. І на розвиток. Одразу на посадку. Маю за честь. Це з гідності. Маю за честь. Слава нації! Смерть ворогам!